Далі можемо говорити ми із Дмитром Снігирьовим, співголова громадської ініціативи «Права справа». З'являється в нашому ефірі. Дмитре, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нашого ефіру. Ну от я щойно із Романом проговорила таку історію, і у вас теж хочу запитати, думку вашу почути. Чи визначилася Росія з планами? Нас цікавить, от кінець літа, що вони будуть далі робити? Це буде така в них тактика тримати свої позиції, чи навпаки просуватися територіями України? Ну, власне, мовиться про те, що Росія наразі намагається шукати дипломатичних шляхів вирішення цієї ситуації. Саме з цим пов'язане візит Ердогана і відповідно Гутереша у Львів. Сьогодні відбудеться раунд так званих мирних перемовин. На мою думку, власне, будуть намагатися схилити Україну до певних територіальних поступах і відповідно підписання так званих мирних угод на умовах Російської Федерації. Чому так відбувається? Бо Росія прекрасно розуміє, що другий етап так званої спецоперації, який був оголошений ще 27 квітня, він завершився фактичним провалом. У Путіна зараз ситуація, коли немає що продати так званим внутрішнім споживачам, тобто безпосередньо громадянам Російської Федерації. Другим етапом спецоперації, я нагадаю, був вихід на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей. Якщо Луганська область наразі повністю, попри заяви очільника Луганської облдержадміністрації, контролюється окупантами, то відповідно Донецька область приблизно до 45% території під контролем ЗСУ. І найближчих перспектив у окупантів вийти на адміністративні кордони Донецької області, я перепрошую, немає абсолютно. Путін не може цього не розуміти. Тим більше, що останній візит очільників кремлівської команди в Луганськ, мовиться про Медведєва, Бортнікова, там цілий представницький десант був, наочно засвідчив той факт, що навіть дата проведення так званого референдуму щодо приєднання окупованих територій до Росії наразі відкладається. Тобто, отой широко прорекламований референдум, який мав відбутися 11 вересня, за російським сценарієм, він фактично зараз покладений під сукно, як то кажуть. Росіяни, відповідно, ватажки так званих квазіутворень ЛНР і ДНР чітко заявили про те, що дати референдума до виходу на адміністративні кордони Донецької області фактично називати немає сенсу. Власне, на мою думку, з цим пов'язана різка активізація власне дій окупаційної армії на всіх без винятку ділянках фронту. Мовиться і про Донецький, Харківський, Запорізький, Херсонський. Тобто на всіх ділянках окупанти намагаються тиснути на Україну і власне схилити її до так званих мирних перемовин, але на російських умовах. Якщо ми подивимося сьогоднішнє зведення Генштабу ЗСУ, то відповідно і повідомлення про те, що Росія пристала на тактику знов ракетного терору, тобто залякування цивільного населення, б'ють виключно по цивільній інфраструктурі. Знов чисельні жертви серед громадян України, мешканців міст Харкова, стріляли власне і по Дніпропетровській області, Миколаївській. І відповідно Запорізькій області так само нанесена низку вогневих уражень, в першу чергу по житловій інфраструктурі. Росія прекрасно розуміє, що так звана спецоперація затягується, результатів немає, ресурси фактично вичерпані, плюс відповідно працюють міжнародні економічні санкції, і Україна подальшому отримує новітнє технологічне озброєння країн Заходу, яке дозволяє вести ефективну не тільки оборону, але й відповідно переходити до контрнаступу на окремих ділянках фронту. Тобто, Дмитре, оця теза про те, що найближчими днями, можливо, тижнями, ну, скоріш за все, днями, якщо ми говоримо про дату 24-те, може посилитися ракетний обстріл, ну, таке дійсно може бути. Правильно я зрозуміла з вашої розмови, що цей терор може продовжитися і мати певну силу? Звичайно. І ще користуючись терміном, я хотів би привернути увагу до іншої, власне,
можливої спецоперації російських спецслужб. Мовиться про те, що до 24 серпня вони планують провести в окупованому Маріуполі так званий відкритий суд проти бійців полку «Азов». За інформацією громадської ініціативи «Права справа», планується підрив будівлі, де буде проходити судове засідання. Буде нанесений чи то ракетний удар по будівлі, чи будівля буде відповідно підірвана. Відповідальність має покласти на Збройні сили України. Начебто, власне, українська сторона унеможливлює таким чином проведення так званого судового засідання, відкритого, я наголошую, на якому, за власне російською версією, полонені мають свідчити проти військово-цивільного керівництва нашої держави. Це мовиться про те, що Російська Федерація, власне, стала на шлях повторення сценаріїв в Оленівці, коли було нанесено власне вогневе ураження по місцях, скажімо, утримання полонених бійців полку «Азов». Варто зазначити, що свого часу, завдяки своєчасній оприлюднення оперативної інформації громадської ініціативи «Права справа», був зірваний інший кривавий сценарій. Я нагадаю, про що йде мова. Нами було зафіксовано поблизу селища Смолянинова окупованих районів Луганської області зосередження 5 одиниць оперативно-тактичних комплексів «Точка-У». Варто зазначити, що російська сторона до цього моменту категорично заперечувала наявність у власне Російської Федерації так званого 2-го армійського корпусу цього виду озброєння. За даними «Правої справи», планувалося нанесення ракетного удару в першу чергу по житлових інфраструктурі захоплених українських міст, а саме міста Луганськ і міста Красний Луч після перейменування «Хрустальне». І що показово, на наступний день дослідники, так званий білоруський «Гаюн», викладає у вільний доступ відео переміщення цих оперативно-тактичних комплексів. Причому їх кількість співпадає з кількістю, яку озвучувала «Права справа». Тобто мовиться про те, що росіяни дали так званий контрольований витік інформації, зрозумівши, що в подальшому немає сенсу приховувати наявність цих оперативно-тактичних комплексів на озброєнні 2-го армійського корпусу. Але показовим є те, що через добу після оприлюднення цього відео, за повідомленням так званої прес-служби 2-го армійського корпусу, над Луганськом була збита начебто українська ракета, а саме випущена з оперативно-тактичного комплексу «Точка-У». І тут ще один момент, дуже показовий, що в якості доказової бази щодо планів української сторони щодо підриву будівлі суду буде використовуватися інтерв'ю екс-заступника голови Служби безпеки України Ягуна, який під час, власне, коментарів телеканалу «Прямий» заявив про можливість подібного сценарія, а, власне, можливість підриву будівлі суду. Оце досить небезпечно. Тому варто, я ще раз наголошую, що якщо росіяни пристануть на реалізацію цього сценарію, то відповідно вся відповідальність за подальші дії, а саме загибель військовополонених полку «Азов» і спроби міжнародної дискредитації України будуть свідчити про власне інформаційно-психологічну операцію російських спецслужб. Якось запобігти цьому, не знаю, як назвати, теракту, якщо він буде, це знову ж таки з вашої інформації, світ зараз може якось запобігти? У нас є організації «Червоний Хрест», у нас представник ООН в Україні, от будь ласка, ну невже вони не розуміють, що таке може бути? Ми вже фактично, скажімо так, стали на шляху запобігання цьому сценарію. Я дякую вашому телеканалу за можливість оприлюднення інформації. Відповідно, телеканалу «Прямий», бо, власне, під час етеру на телеканалі «Прямий» ми оприлюднили інформацію щодо можливих кривавих сценаріїв з використанням оперативно-тактичних комплексів «Точка-У». Тому варто зауважити, що наступним кроком має бути відповідні заяви «Червоного Хреста» і відповідно місії ООН. Тут, якщо говорити вже про «Червоний Хрест», то варто нагадати, що «Червоний Хрест» взяв на себе зобов'язання щодо виходу бійців полку «Азов» і відповідно їх верифікації в місцях утримання. До цього часу «Червоний Хрест» не був допущений до місць утримання полонених бійців полку «Азов».
Варто зазначити, що за інформацією, знов-таки, права справа, йдеться про, власне, передислокацію полонених бійців полку Азов, власне, в СІЗО на території Російської Федерації. Йдеться про розпорошення, тобто унеможливлення контролю з боку Міжнародного Червоного Хреста за місцями, в першу чергу, ув'язнення і, відповідно, умовами ув'язнення бійців полку Азов. За нашою інформацією, наразі частина бійців полку Азов зосереджена в СІЗО міста Рязань до 100 осіб. Тому я звертаю увагу Червоного Хреста до цієї інформації з вимогою перевірити, власне, місця утримання і, головне, умови утримання. Бо, знов-таки, за інформацією безпосередньо з місця подій до бійців полку Азов застосовуються, власне, тортури з метою змусити їх свідчити проти військового і політичного керівництва нашої країни. Занепокоєння, пане Дмитре, викликає також в українців ще й розташування ракетних систем уздовж державного кордону з боку Республіки Білорусь. Ваші прогнози, до чого готуються зараз білоруси? Це буде масовий ракетний обстріл нашої країни, чи це може бути наземний наступ? Як ви собі бачите? Варто розглядати цей сценарій як вірогідний. Поясню, про що йде мова. Варто згадати заяву Путіна про можливість передачі Республіки Білорусь оперативно-тактичних комплексів «Іскандер». Справа в тім, що є декілька модифікацій цих оперативно-тактичних комплексів. Експортний варіант «Іскандер-Е». Дальність ураження 280 кілометрів. Це обумовлено низкою міжнародних договорів і ратифікованих Російською Федерацією щодо нерозповсюдження окремих видів зброї. Але мовиться про те, що на озброєнні Російської Федерації є так званий «Іскандер-М», тобто для так званого внутрішнього споживання. У нього радіус ураження, дальність ураження до 500 кілометрів, бойова частина до 500 кілограмів. Тобто можемо говорити про те, що якщо, власне, ці заяви не носили елементи інформаційно-психологічних операцій з метою військово-політичного тиску на керівництво України, то подібні сценарії щодо передислокації «Іскандерів» і відповідно використання території Республіки Білорусь як плацдарму для нанесення ракетних ударів варто розглядати як вирогідні. Друге. Власне, знов-таки, повертаючись до так званого білоруського гаюна, за їх інформацією наразі пускові установки «Іскандер» розташовані поблизу аеродрома «Зябрінка». Ця інформація не підтверджується. Натомість там підтверджується розташування комплексів С-300 і С-400. Комплекс С-300 може, власне, в разі його модифікації працювати і по наземних цілях. Дальність ураження від 100 до 200 кілометрів. І ще один момент. На озброєнні самої Республіки Білорусі і Збройних сил є оперативно-тактичні комплекси китайсько-білоруського виробництва «Полонез». Їх дальність ураження від 200 до 300 кілометрів в залежності від типу ракети. Використовується ракета М-20, дальність ураження приблизно до 250 кілометрів. Тобто оця сукупність ракетної зброї, яка наразі зосереджена на території Республіки Білорусь, говорить про те, що, власне, Російська Федерація може пристати до сценарію ракетного терору вже безпосередньо з території Республіки Білорусь. І останнього вас запитаю, 24 серпня, 23-24, ось ці дати, ми знаємо, як в Кремлі полюбляють щось прив'язувати до дат. Представники міст, міські голови вже зараз звертаються до українців, просять бути їх пильними, принаймні реагувати на повітряну тривогу. Ваші прогнози на найближчий тиждень? Буде активізація військового протистояння, але давайте дочекаємося, власне, так званих мирних перемовин між Зеленським і Ердоганом. Ми маємо почути, чим приїхав турецький лідер. Але те, що Туреччина наразі стала фактично союзником Російської Федерації, мовиться і про реалізацію ядерного проєкту, відповідно, обслуговування карток мир низкою турецьких банків, свідчить про те, що Туреччина буде виступати в якості адвоката, чи то перемовника з боку Російської Федерації. Але менше з тим, власне, активізація військового протистояння, на мою думку, буде спостерігатися саме на Донецькому і Харківському напрямку. Це спроби Російської Федерації
власне виконати цілі другого етапу так званої спецоперації, тобто виходу на адміністративні кордони Донецької області. На мою думку, цей напрямок буде найбільш, скажімо так, проблемним в моменті активізації військового протистояння з боку окупаційних військ. Зрозуміло. Дякую вам за аналіз, за цю інформацію. Вона важлива. Дмитро Снігирьов був з нами на зв'язку. Це співголова громадської ініціативи «Права справа».